Ідемо далі. Самосудом ледь не завершилося полювання для п'яної компанії на Дніпропетровщині. Нетверезі та озброєні мисливці зухвало розстріляли білих лебедів. Бійню влаштували в селі Пісьмичеве Солонянського району. Ледве не те саме зробили з живодерами місцеві жителі. Чи понесуть відповідальність горе-мисливці, з'ясовували наші журналісти. Це відео зняли місцеві жителі. Кажуть, на березі застали трьох чоловіків на підпитку. Четвертий тягнув вже мертвих лебедів. Вони час назад ось живі були, плавали. Да. Що, подохли самі, так? Да? А що, ви голодні, так? Да ні. Не доїдаєте? Ні. А як це називається? Санітарний стріл. У гори мисливці поверталися з полювання на фазанів, везли чотирьох пернатих. Та цього їм видалося замало. Дорогою побачили лебедів на водомі і задля розваги вирішили постріляти. Вбили самку із пташенятами. Звісно, жалко. Моя ще дочка не знає, це плакати буде. Страшно, звісно. Як йдеш десь там пахкає, буває днем охотничі дні. Це в нас коли? Середа, по-моєму, четвер, субота, по-моєму, ці дні. Що чуть як стріляє. Серед браконьєрів був і голова ревізійної комісії обласного відділення Українського товариства мисливців і рибалок. Разом із ним розважалися місцевий лісник і двоє працівників банку. Не мали права це 100% за того, що лебеді вони відносяться до червонокнижних птахів і відстріл заборонено. Колеги з товариства мисливців і рибалок називають цей вчинок злочином. На правопорушників того ж дня склали адміністративний протокол. Це близько 12 тисяч гривень штрафу. Із чотирьох браконьєрів ми знайшли одного – Андрія Адамова, голову ревізійної комісії. Я лебедів не стріляв. Це я кажу вам, як перед Богом свят. Приємно, що ці прокльони, які на мою сім'ю, на моїх дітей, ну, треба думати, що казати, і не всьому вірити, що там пишуть. Хто стріляв, нині з'ясовують правоохоронці. За фактом вбивства червонокнижних птахів відкрито кримінальне провадження. У мисливців конфіскували 4 стволи. Обіцяють анулювати дозволи на зброю назавжди. Але екологи в таке покарання не дуже вірять. Кажуть, представники обласного товариства законом давно нехтують. Вона обросла от ті ж самими знайомствами з прокурорами, з суддями, з правоохоронними органами, що коли ти починаєш з нею боротися і намагатися їх привлечь от к відповідальності за ті правонарушення, які вони роблять, все время за них хтось вступається дуже такою весомою з погонами. А ще можуть відкупитися. За місяць обласна організація мисливців та рибалок збирає зі своїх членів до 3 мільйонів гривень. На сьогоднішній день УТМР став комерційною структурою. І це все вже бачать, і всі знають. Після інциденту в селі Пісьмичеве за діяльністю товариства взялася обласна рада. Уже найближчим часом винесуть на сесію питання про позбавлення організації права користування мисливськими угіддями. Олена Медлюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.